Ми підтримуємо кожного. Ми не віддамо Марченка, ми не віддамо Грищенків, ми не віддамо будь-яку людину, до якої по такому безпреділу прийдуть. Сьогодні побратими і друзі Маруся Звіробій вийшли підтримати її під час допиту в Державному бюро розслідувань. Нагадуємо, що в даному разі Державне бюро розслідувань порушило закони України, бо вони переслідують громадянку України, яка не є державним чиновником. В зв'язку з тим, що саме за нашої каденції було проголосовано за це бюро, але воно повинно займатися, звичайно, резонансними розслідуваннями проти олігархів, проти корупції і проти державних чиновників, які цю корупцію використовують. Те, що цей орган зараз використовують для тиску на патріотів, на ветеранів, на військовослужбовців, які мають патріотичну, яскраво проукраїнську позицію, а не є оцю сірою масою, то, звичайно, в даному разі сьогодні зібралися виключно тільки близькі люди. Сьогодні мало там, не збиралися люди з України, не приїжджали побратими з фронту. Тільки фактично кілька хлопців, які тут були якраз в Києві десантно-штурмових військ. Після того, як вона провідала поранених, виступила в відомому посту в своєму Фейсбуці, це був її стрим, з волонтеркою і народним депутатом Софією Фединою. Після цього почався страшний прес, тому що адміністрації президента і президенту не сподобалося, яким тоном відреагували ветеранка і волонтерка в зв'язку з тим, що він відкрито хамив ветерану на фронті. Мені залишили незрозумілий для мене виклик, коли мене обшукували. У виклику не зазначено мій статус, тобто я не є підозрювана, я не є свідком, я не є взагалі суб'єктом якогось кримінального провадження, якого теж не зрозуміло. На яку слідчу дію сюди мене викликають, теж не зрозуміло, вона не вказана, чи це допит, чи це вручення підозри, чи це що. Це порушення грубе закону. Тому сьогодні з моїми адвокатами ми приїхали поцікавитись, а що власне мені інкримінують і ким я є в цій справі. Ми щойно в канцелярію залишили ці запитання. І будемо чекати на них відповіді, і будемо чекати виклик законно складений, де вказані всі пункти, які відсутні. Тому що інакше взагалі не законно все, що відбувалося, особливо в моїй хаті. До мене приходить маски-шоу додому не лише для того, щоб залякати мене. Мене не залякаєш, навіть маму, навіть дитину. Да, взагалі у нас тут більшість наших людей, які війну пройшли, вони якби нічого після того вже не бояться. Але я дуже переживаю, щоб не налякалися люди, які це бачили. Я вас прошу, ми підтримуємо кожного. Ми не віддамо Марченка, ми не віддамо Грищенків, ми не віддамо будь-яку людину, до якої по такому безпреділу прийдуть. Мої медведі. Давно, так. Дякую за підтримку.